Судний день у розгляді справи трагічної аварії у Харкові. 18 жовтня 2017-го ця ДТП стала смертельною для 6 людей. Ще 5 були травмовані. Сьогодні у Київському райсуді міста розпочались дебати. Тут зійдуться у вирішальному бою захисники обвинувачених та представники потерпілих. Юристи кажуть, найімовірніше все розтягнеться на кілька засідань. Нагадаю, на минулому суді відхилили клопотання про відведення експертів, після чого перешкод для переходу до наступної стадії процесу не залишилось.